Українська революція 1917-1921 років сформувала українську політичну націю. Нашу революцію потопив у крові військовою агресією і червоним терором могутній ворог. Але паростки свободи стояли. Інтелектуали впроваджували українізацію та виголошували «геть від Москви». Господарі-селяни повставали проти колгоспного рабства. Режим остерігався нації, яка пам'ятала свободу. Тож Сталін завдав удар у відповідь. Штучний голод убив мільйони, але Голодомор не вбив нашу свободу. 25 листопада о 16-й годині запали свічку пам'яті за жертвами Голодомору.